В ефірі телеканалу «Поділля Центр» підсумковий інформаційний випуск «Панорама тиждень». В студії для вас працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. Вітаємо вас. Спочатку короткий анонс програми. Освітні кадрові перипетії. В обласному центрі тривають конфлікти в освітянській галузі. Із міліції в поліцію. Першу річницю створення Національної поліції України відзначили у Хмельницькому. Святкування у нових традиціях. 2 серпня в Україні відзначили День високомобільних десантних військ. Цього тижня в освіті обласного центру знову було гаряче. Йдеться про кадрові перипетії. Від самого ранку під стінами ліцею номер 17 збиралися батьки, учні та викладацький колектив. Все, аби відстояти директорку школи Броніславу Бейдерман, котру, так би мовити, попросили піти. Бо в неї, як і в десятка інших керівників хмельницьких шкіл та дитячих садочків, закінчився термін трудового договору. Та, як кажуть, святе місце пустим не буває. Вже до кінця дня нового директора 17-му ліцею таки призначили. Попри літні канікули, в ліцеї номер 17 справжній аншлаг. Батьки, вчителі та учні під стінами школи зібрались щонайменше сотні осіб. Вимога одна – відстояти на посаді директора Броніславу Бейдерман. Те, що відбувається на сьогоднішній день, не вкладається, скажімо, в рамки розумного. Я була присутня на попередніх зборах, які були відбувалися в нашій школі. Я чула обіцянки мера, обіцянки начальника міського управління освіти. Не зрозуміла, чому вони взагалі ігнорують думку нас, батьків, громадськості, дітей. Ніхто ніколи не змусив нас, батьків, до зборів коштів. То все була виключно ініціатива батьків, і я це можу засвідчити. Вона дуже багато зробила для нашої школи, за що ми їй дуже вдячні, і ми хочемо її підтримати сьогодні. Ми вже звикли до Броніслава Володимирівна, скільки ми тут навчаємося, скільки вона наш директор, і вона багато робить і старається для нашої школи. І батьки, і викладацький склад обурені, кажуть, їхні прохання та побажання міська влада чула, а от чи дослухається – це вже інше питання. Я і вся моя сім'я голосували за цю владу. Тепер я не розумію, чому так ставляться. Не враховується думка людей. Абсолютно. І не одної людини. То, що вони казали завжди, що ми будемо дослуховуватися до думки, ну я бачу, що не дослуховуються. Та пояснюють, зібрались неспроста, подейкують, начебто саме сьогодні мають представити нового директора ліцею. Ми дізналися зранку про те, що має бути сьогодні призначення нового керівника, тому люди, збурені таким ставленням до їхньої позиції, прийшли, щоб висловити свою позицію вже відверто, щиро на камері. Нам є з чим порівняти, тому що перед цим керівником був інший керівник. І вважаємо, що завдяки новому керівнику школи виглядає так, як вона зараз виглядає. У директорському кріслі Броніслава Бейдерман пробула 7 років, тому обурюється, що на двері їй вказали без жодних пояснень. Мені нічим не пояснювали, мені сказали, що контракт закінчено, більше жодного слова. Чи ми продовжимо, ми подумаємо до серпня, що сказано було. А інших причин для непродовження контракту, аніж своє неукраїнське походження, не бачить. Це своя національність. Це мої думки. Закид – це коли я звернуся до суду, буду мати інформацію, звернусь до суду – це буде закид. А сьогодні я просто кажу свої думки, тому що я сьогодні в найкращій школі міста, в одній з найкращих шкіл області, у майданчику експериментальному Всеукраїнської академії педагогічних наук міняють директора, треба знати, яка причина. Нового директора, як і очільника освіти, тут так і не дочекались. А ось у міській раді нас запевнили, мовляв, розмови про призначення – лише чутки. Заступниця міського голови, до слова, теж колишня очільниця однієї із шкіл, пояснила, кандидати на посаду директора 17-го ліцею, звісно, вже є. Але остаточного рішення поки ніхто не приймав. А ще пообіцяла, до думки громади обов'язково прислухаються. Ми ще думаємо, міркуємо, слухаємо громадськість і робимо висновки. Розумієте? По будь-якому моменту слухаємо громадськість, але тільки десь частка громадськості – це ще не вся громадськість, ви розумієте? Тому то ще й не призначаємо, що слухаємо громадськість. Директор буде. Новий чи старий? Директор буде в будь-якому випадку. А коли стане відомо, хто буде цим директором? Буде відомо, до 1 вересня 100%. Та й
як то кажуть, диму без вогню не буває. Цього ж дня новий директор таки переступив поріг школи. Щоправда, кількома годинами пізніше. Його представив сам Роман Миколаїв, а вже згодом на Народній раді головний освітянин міста пояснив, рішення про призначення прийняв сьогодні, аби не тримати людей у невизначеності. Зважаючи на те, що громада справляла такий моральний, психологічний тиск на мене, я вирішив, що в цьому питанні дійсно треба ставити крапку. Управлінню підстав шукати не потрібно. Підстава – це є закінчення контракту. У нас немає претензій ні до Броніслави Володимирівни, ні до Андрія Миколаєвича, ні до інших працівників з приводу їхніх особистих якостей, переконань, національності, релігійних поглядів і так далі. Моя позиція – це оновлення керівного складу в освітній сфері. А ще спростував усі звинувачення в антисемітизмі. Я наголошую, з тих 10 керівників, яким не продовжено контракт, 9 – це українці. Так це що, я кошу українців? Зараз ця інформація розповсюджена в мережі інтернет. Я серйозно думаю про те, щоб звертатися до відповідних органів про захист професійної честі і гідності. Отож, вже з 4 серпня директорське крісло 17-го ліцею таки не пустуватиме. В нього сяде 35-річний математик, до слова, кандидат наук Вадим Пірох. Він, колишній завкафедри Хмельницького кооперативного інституту, запевнив, про конфлікт знає та труднощів не боїться. Якщо наша міська влада бачить розвиток освіти саме в такому напрямі, як омолодження, і довіряє мені, то я думаю, що я з честю виконую свої обов'язки. За свою посаду я буду боротися і буду робити ті справи, які б дали можливість мені залишитися на ній подальше. Надія Куриляк, Андрій Лазарук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Першу річницю створення Національної поліції України відзначили у Хмельницькому. Саме у серпні 2015-го головні правоохоронці країни офіційно стали називатися поліцейськими. Відтоді стражі порядку змінили структуру, часткову форму і, найголовніше, зробили спробу самоочиститись. Більше про етапи становлення нової поліції знає Світлана Русіна. Національній поліції України – рік. Обласні урочистості з цієї нагоди відбуваються при заповненій залі. Начальник головного управління Нацполіції Хмельниччини починає з лірики. Не розчаровуйся в Україні і зрозумій її печаль. Насправді, ідея перейменувати міліцію у поліцію була і 20 століття тому, одразу після здобуття Україною незалежності. От тільки тоді, у 90-х роках, боялися невдалих асоціацій. Так нині вважає перший заступник міністра внутрішніх справ держави Андрій Василишин. Йшов час, що люди не забули Велику Вітчизняну війну і пам'ятали, що таке була тоді поліція. Зараз зовсім інші поліції, зовсім інші порядки. Інші порядки почалися з люстрації. Минулоріч запрошення працювати далі у поліції не отримало 400 правоохоронців Хмельниччини. І це був лише перший етап очищення. Другим кроком це був процес переатестації. Хмельницька область була в першій трійці областей, які пройшли переатестацію. Переатестацію не пройшло також 300 чоловік, працівників міліції. Після процесу переатестації ми отримали постійні штати, структуру, і сьогодні вже в нас є штати і чітко визначена структура. Особливо у Нацполіції Хмельниччини нині пишаються новим підрозділом – корпусом оперативно-раптової дії «КОРД». У правоохоронну структуру області також увійшли, зокрема, управління захисту економіки, протидії кібер- та наркозлочинності, а ще патрульна поліція у Хмельницькому. Водночас серед проблем – недоукомплектування більше як на 20% груп оперативного реагування. Відтак, поліція досі інколи не здатна прибути на місце правопорушення швидко. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Більш детально про зміни в поліції ми поговоримо із гостем нашої студії, начальником головного управління Нацполіції в області Миколою Семенишиним. Вітаю вас, пане Миколо. Вітаю. Насамперед хочу привітати вас, ваших колег із річницею української поліції, побажати вам здобутків хороших у всіх ваших справах і, звичайно ж, міцного здоров'я, без нього зараз нікуди. Отже, Національній поліції рік. Як за цей час змінилися правоохоронні органи, окрім, звичайно ж, форми і назви? Доброго здоров'я, шановні телеглядачі.
Ну, в першу чергу, я хотів би зосередити увагу, що рік роботи будувався саме на виконання закону про національну поліцію. Саме в законі про національну поліцію чітко визначено принципи діяльності національної поліції, завдання, права, обов'язки. Дуже приємно, що конкретизовані превентивні заходи, заходи в примусу, а також передбачено порядок проходження служби в лавах національної поліції, а також матеріальне і соціальне забезпечення. Що змінилося? Дійсно, сьогодні Національна поліція України і поліція Хмельниччини має нове обличчя. Чому? Тому що йде процес реформування відповідно до стратегії та концепції реформування, який був затверджений в жовтні 2014 року. І поетапно ми сьогодні успішно проходимо процес реформ. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що було декілька етапів. І ці всі етапи сьогодні поліція Хмельниччина пройшла успішно, починаючи з переатестації, отримання постійних штатів, нової структури, запровадження патрульної поліції, відкриття, безумовно, груп реагування патрульної поліції в області, поліцейських станцій, створення молодіжного руху хмельницьких молодих та активних, та ряд інших організаційних і практичних заходів, які ми на протязі року проводили. Крім того, основним гаслом Національної поліції сьогодні є служити та захищати. І дійсно, ми надаємо якісно наші поліцейські функції, і дійсно, ми бачимо, що сьогодні рівень довіри зростає до Національної поліції. Підтвердженням цього є ріст звернень до лав Національної поліції. У нас створений єдиний кол-центр. І сьогодні ми констатуємо, що за звітній період, тобто за 6 місяців, до нас звернулося за допомогою більше 80 тисяч громадян. Це вже сума, тобто кількість велика. Кількість звернень зростає, але при цьому ріст злочинності нам вдалося призупинити, а рівень злочинності на 10 тисяч населення, він складає 50 злочинів, що суттєво нижче середньодержавного показника. Цей показник по державі складає 83 злочини на 10 тисяч населення. Тому в цілому на протязі року нам вдалося оперативну обстановку втримати під відповідним дієвим контролем правоохоронних органів. Найголовніший аспект реформи – це переатестація правоохоронців. Як відомо, не тільки в нашій області, а й в Україні було багато правоохоронців, які були не згідні з тим, що вони не проходять у поліцію і зверталися до суду. Як ви, власне, аналізуєте ось таку їхню позицію? Ну, я хочу сказати, що процес переатестації, він проходив дуже боляче, тому що вперше за роки незалежності створювалися атестаційні комісії із числа людей, які на сьогоднішній день не мали абсолютно відношення до правоохоронної діяльності. Тобто були створені незалежні атестаційні комісії відповідним рекрутинговим центром в Національній поліції, в центральному апараті. І зрозуміло, що переатестацію в Хмельницькій області не прийшло більше 300 осіб. Чи погоджуюся я з таким рішенням? Зрозуміло, що я не хочу брати на себе роль судді, але певний відсоток осіб, які не пройшли переатестацію, сьогодні вони оскаржують рішення атестаційних комісій, рішення апеляційних комісій. Таким чином ми маємо на сьогоднішній день вже 9 поновлень до лав Національної поліції тих осіб, які не погоджувалися з рішенням атестаційних комісій. А в цілому я рахую, що переатестація пройшла прозоро, зрозуміло, чесно. І таким чином ті недоречності, які виникають, сьогодні ми живемо в правовій державі, я думаю, що рішення судів будуть кінцевим, і тоді ми будемо констатувати вже факти. Тобто вже 9 осіб довели у судах те, що вони гідні працювати в новій поліції, так? Саме так. Як насправді вплинула реформа на боротьбу зі злочинністю в краї? Адже, наскільки нам відомо, були створені нові підрозділи у структурі Національної поліції. Зокрема, був створений корпус оперативно-раптової дії. Ну, я хочу сказати, що звертаюся до телеглядачів. Дійсно, відповідно до нової структури, сьогодні в області працює декілька міжрегіональних управлінь, які не підпорядковуються Головному управлінню Національної поліції, а саме це підрозділи управління захисту економіки,
підрозділи протидії наркозлочинності, протидії кіберзлочинності, управління патрульної поліції, відділ внутрішньої безпеки. І що стосується нашого спецпідрозділу корпусу оперативної раптової дії, це дійсно є наша гордість. Чому? Тому що ті випробування і ті заліки, які здавали наші спецпризначенці, це відповідно всіх міжнародних стандартів. Вони пройшли і курс виживання, і марш-китки, і інтелектуальний рівень, і рівень фізичної підготовки підтвердив те, що вони дійсно є фахівці. Крім того, вказані підрозділи вже на протязі 2 років демонструють яскраву свою майстерність в зоні АТО. І мені дуже приємно, що саме під час реформ працівники поліції, які раніше проходили службу, підтвердили свій професійний рівень, свій фах. І таким чином сьогодні вони, пройшовши вже переатестацію, вони перебувають в постійних штатах відповідних структурних підрозділів. Ну, а ось підрозділи, які ви перерахували, які не підпорядковуються так вам, кому вони підпорядковуються? Вони підпорядковуються по вертикалі, зразу напряму Києву, центральному апарату. Зрозуміло. Що стосовно укомплектування груп оперативного реагування патрульної поліції, котрі не так давно почали діяти на теренах нашої області. Чи повністю вони забезпечені всім необхідним? Дуже слушне запитання, тому що телеглядачів буде цікавити, що відбувається в першу чергу сьогодні на дорогах. Ми бачимо сьогодні на дорогах відбувається безлад по тій причині, що більше 40 чоловік загинуло, більше 500 чоловік отримали поранення. Присутності працівників ДАІ, на превеликий жаль, сьогодні на дорозі немає, тому що із 120 працівників ДАІ переатестацію пройшло лише 26. Тому однією із альтернатив щодо забезпечення безпеки дорожнього руху було запровадження саме груп реагування патрульної поліції. Відповідно до нормативів, на 25 тисяч населення створюються групи реагування патрульної поліції. Таким чином, по штату у нас сьогодні передбачено 49 груп реагування патрульної поліції. Але у зв'язку з некомплектом, сьогодні ми відкрили або започаткували роботу 33 груп реагування патрульної поліції, які сьогодні успішно виконують свої завдання. Вони забезпечені новим автотранспортом, вони забезпечені новим програмним забезпеченням, планшетами, форменим одягом та паливно-мастильними матеріалами. Чи на достатньому рівні? Зрозуміло, що мені б, як керівнику, хотілося, щоб сьогодні у нас працювало не 33, а 49 груп реагування патрульної поліції. З цією метою зрозуміло, що потрібно буде здійснювати набір. Набір до груп реагування патрульної поліції ми поки не здійснюємо. Але з 10 липня по 10 серпня ми оголосили однією з перших в Україні набір на вакансії дільничних офіцерів поліції та слідчих. Таким чином ми бачимо результативність вказаного проєкту. Чому? Тому що покращилося реагування на повідомлення про злочини і пригоди. Це перше. Покращилося розкриття по гарячим слідам. І таким чином ми бачимо кількість подяк від мешканців, які вражені оперативністю груп реагування патрульної поліції. Зрозуміло, що в такому великому кількості звернень і також бувають браки в роботі. Таким чином ми констатуємо 170 порушень правил обліково-реєстраційної дисципліни. Це наші внутрішньовідомчі такі інструкції, накази. Ми для себе ставимо пріоритетом в діяльності саме дотримання обліково-реєстраційної дисципліни. Ну і хочу також прозвітувати телеглядачам про те, що відповідно до концепції якості Національної поліції 100 днів, сьогодні докорінно змінені критерії оцінки нашої роботи. І ми відмовилися від досягнення високих статистичних показників, і сьогодні основним критерієм роботи поліції – це є довіра населення до поліції. Але що вона складається? Вона складається з результатів зовнішнього опитування, тобто соціологічні дослідження, як оцінюють роботу мешканці нашого краю, внутрішнього опитування, як оцінюють самі працівники поліції, оцінювання бізнес-середовищем, а також
організація роботи на пріоритетних напрямках оперативно-службової діяльності. Мені приємно констатувати той факт, що, незважаючи на значний некомплект, сьогодні в ранжуванні серед 24 областей Хмельницька область по розкриттю злочинів займає третє місце. Таким чином нам вдалося як зберегти професійне ядро, кістяк, так і нам вдалося зберегти оперативну обстановку під контролем в період, коли були певні виклики, коли проходили різного роду процеси, які дестабілізували, і моральний клімат був дуже непростий, але я думаю, що це вже ми пройшли цей етап, і сьогодні вже колектив сформований, працівники поліції прийняли присягу і готові до виконання поставлених завдань. На рахунок набору слідчих і дільничних, як він буде здійснюватися, так само, як і патрульних? Саме так. Ми маємо вже досвід набору до патрульної поліції. Ми бачимо, тоді був конкурс більше 20 осіб на місце. І я особисто задоволений роботою патрульної поліції. Чому? Тому що патрульна поліція міста Хмельницького сьогодні демонструє нормальні професійні якості. Зрозуміло, що і нарікання також є присутні, але це вже боєздатний молодий енергійний колектив. Аналогічно, дільничні офіцери поліції та слідчі будуть проходити процеси тестування, будуть проходити процеси здачі заліків з фізпідготовки, медична комісія, психоемоціональне обстеження. І зрозуміло, що вони мають пройти також співбесіду з поліцейською комісією. В Головному управлінні національної поліції сьогодні створений колегіальний орган, поліцейська комісія, яка відповідно до закону про національну поліцію має займатися відбором на службу, просуванням по службі, ну і визначення доцільності просування по службі. Тому мені дуже приємно, що ті всі етапи реформування, які були передбачені керівництвом Міністерства внутрішніх справ, керівництвом Національної поліції, саме на Хмельниччині на протязі року нам вдалося втілити практично в життя. Терміни навчання будуть більшими, аніж у поліцейських? Говорити сьогодні про терміни навчання буде передчасно, тому що я програми ще не бачив. Це перше. Ми одні з перших, які оголосили конкурс. Я думаю, що програма навчання, вона буде вже нам надіслана після того, коли ми закінчимо набір, тому що ми перші в Україні сьогодні поряд з Київською областю, Києвом, Київська область, оголосили конкурс на заміщення вакантних посад. Але я надіюся, що програма буде сьогодні відповідно до всіх міжнародних стандартів, до нашого національного законодавства. Крім того, мені приємно сьогодні констатувати факт, що дільничні офіцери поліції сьогодні у нас також проходять відповідні тренінги і отримують сертифікати від наших тренерів консультативної поліцейської місії. І таким чином, я бачу, і здають заліки. Я думаю, що рівень професійних знань, як дільничних офіцерів поліції, як тих дільничних офіцерів, які будуть оформлені і прийняті до служби в лавах Національної поліції, будуть значно вищі, ніж були раніше. Я думаю, що якщо ви будете мати більший об'єм інформації про набір дільничних і слідчих, ви завітаєте до нас і обов'язково розповісте. Пане Миколо, я вам дякую за ваші відповіді. Дякую. Вам, шановні телеглядачі, я нагадаю, що гостем нашої студії був начальник Головного управління Національної поліції в області Микола Семенишин. Ми продовжуємо панораму тиждень. Хмельницький бізнесмен Валерій Дьяченко залишатиметься за ґратами. Апеляційна скарга його захисника на рішення Хмельницького міськрайонного суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відхилена. Нагадаю, підприємця Валерія Дьяченка затримали наприкінці липня та підозрюють у вимаганні 10 тисяч доларів США, з яких бізнесмен встиг отримати третину. Сам Валерій Дьяченко цього не заперечує, але наполягає на тому, що грошей не вимагав, і запевняє, потерпілий добровільно запропонував розрахуватися за те, щоб його не притягували до відповідальності за проникнення на територію його власності ПАТ «Катіон». Адвокат бізнесмена пропонував, аби його підопічного таки випустили під заставу у 300 тисяч гривень, а сам Валерій Дьяченко обіцяв не тікати від слідства. Проте колегія суддів апеляційного суду області залишила скаргу без задоволення. Далі коротко про головні події тижня.
У Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького поповнення. Головний прикордонний виш України цьогоріч прийняв 290 курсантів-першокурсників. Серед них 32 дівчини. Вони вперше одягнули курсантську форму та уже за місяць складуть присягу. У виші запевняють, у 2016 році кількість охочих навчатись військовому закладі зросла. Обирали майбутню професію або за власним бажанням, або за порадою батьків. Та курсанти вважають професію прикордонника престижною і шляхетною. Захист батьківщини, на якій ми родилися, яку ми оберігаємо. По-друге, напевно, це все ж таки той ж самий престиж. Це, ну, от, для мене офіцери завжди були прикладом поведінки. Мені з самого дитинства подобалася професія військового. А от з приводу прикордонної служби я вже вирішив останні роки. Не знаю, я, мабуть, більше вплинули на мої рішення батьки. Уже наступного дня у курсантів розпочався курс початкової військово-професійної підготовки, а з вересня будуть опановувати військовий фах у прикордонній академії. 2 серпня в Україні відзначили День високомобільних десантних військ. Цього разу без гучних гулянь та купань у фонтанах. А ще навідались до дітей хмельницького сиротинцю «Берізка», де нині виховуються 20 діток, позбавлених батьківської опіки. Заслужені нагороди цього дня отримали 10 бійців. Їм присвоїли звання «Почесний десантник» та нагородили пам'ятним знаком генерала армії Маргелова. 86 років ВДВ. В зв'язку з цим Асоціація, Всеукраїнська асоціація інвалідів АТО по Хмельницькій області і побратими України асоціація вирішили наградити ребят пам'ятну медаллю Маргелова. Цього ж дня на стадіоні Поділля обласного центру відбувся концерт та показові виступи спецпризначенців. А також відбувся матч миру між командою спецназ 8-го окремого полку спеціального призначення та національною збірною України серед ветеранів. Футбольний поєдинок закінчився із рахунком 5-4 на користь спецпризначенців. І на цьому ми завершуємо підсумковий інформаційний випуск «Панорама тиждень». Дякуємо вам за увагу. Бережіть себе і гарних вам вихідних.